Круглянський міст. Повість. Прокинувся Стьопка на світанку. Збудили його голоси. Близький гомін людей, сміх, ранковий курцівський кашель, брязкіт казанців. Ще не зовсім подолавши в собі дрімоту, хлопець зрозумів, що ворушив головою, шия по-давнішому не дуже, але якось докучливо тупо боліла. Вилиці, здається, нервали все більше. Одна розбита вчора, мабуть, підсохла і зрушена тепер, озвалася гострим болем. Було боляче врухнути плечем. І він страждально поморщився, думаючи, що чиряки, які ще недавно отруювали йому життя, тепер не більше, ніж дрібниці. В ямі від ранкової свіжості було прохолодно. Тіло зі сну пробирали дрижаки, замерзли руки, струхла солома на дні відсиріла, стала вогка, мов скошена підв'яла трава, і не гріла. Десь, невидно за лісом, сходило сонце, обіцяючи погожий день. У високому просторі неба біліло декілька невеличких хмаринок. Нижче під ними височила обсипана шишками верхівки ялини. Кілька тугих шишок лежали в вартах, партизан з гвинтівкою, що пильнував його, мов злочинця. По-друге, і це головне, Стьопка не вважав себе ані трохи злочинцем. Чекав і дуже сподівався на справедливість. Тепер, помало заспокоюючись після того недоречного вчорашнього випадку, Степан відчував, що погорячкував, що не треба було все доводити до біди. Але розумні думки, звичайно, спізнюються.
вилізти з цього сирого, присмерділого трухлявою соломою і землею дна. Але він знає, що допоки не приїде комісар, ніхто його звідси не випустить. Тим часом на стежині під ялинами, спершу невиразно, а потім усе гучніше, лунають чиїсь широкі кроки. Чується шерхіт зачеплених гілок, розмірений брязкіт у такт кроку, зброї чи чогось. І, мабуть, урвав би
Напевно, без цих неприємностей, які гірші за рану, а може і за саму смерть, якщо в бою. І треба ж було йому попертися на те завдання. Він і досі не розуміє, чи справді Маслаков у господарчий взвод. Трохи здивовано позираючи на підривника, Степан мовчав, не тямлячи, навіщо здався. Рука у Маслакова була вже без чіплянки, однак, ідучи, він ворушив нею застережливо. На долоні все ще білів замисканий бинт пов'язки. Підривник підійшов ближче, тонкі гілля вішняку. Прутко прошорхіло по його розстебнутому зверху. Ось дрова запасаю. Ногою справному, ще намазаному лоєм кирзовому чоботу, Маслаков наступив на кривий окоренок дровини, верхівка якої, мов жива, коротко врухнулася на землі. Ну і вільшина, і ти один тягнеш, а хто ж іще? Не життя, а каторга, співчутливо зробив висновок Маслаков і повернувся до хлопця. Послухай, а в мене до тебе справа. Степан вже відчував,